Це другий В-клас. У ньому навчається 32 дитини. Вчителька Галина Червонецька проводить урок «Я пізнаю світ». У цей момент у школі спрацювала сигнальна сирена. Вчителька викликає дітей за списком, просить одягнутися. Учні шикуються у колони, вчителька веде їх до найближчого аварійного виходу. На подвір'ї школи директорка пояснила дітям, евакуація була навчальною. Зараз ви повертаєтесь так, як і виходили тими самими дверима у клас, і продовжуєте навчання. У школі в нас все добре. Це було просто навчання. Знала, як діяти, трішки перелякалась. У нас в першому класі ще не було таке тренування, і ми пробували так само все. Ми мали слухати вчительку, вона нам давала вказівки, хто коли мав вдіватися. Вона казала прізвища, і ті виходили вдіватися. І потім, коли всі вдягнулися, ми впочкувалися в шеренгу і вийшли на вулицю. Ми проходимо навчання у класі, проговорюємо теоретичну частину, як діяти в екстремальних умовах, коли необхідна евакуація, а також проводяться практичні заняття. Вчителі також проходять спеціальне навчання. Ми раз на 2 роки чи на 4 проходимо спеціальні курси цивільного захисту, де ми прослуховуємо і лекції, і практичні такі вправи, як діяти, як навчати і що робити. Якщо в школі стається надзвичайна ситуація, сигнальна сирена спрацьовує автоматично, каже директорка Катерина Поліщук. Також відповідний сигнал про небезпеку одразу надходить до рятувальників. Сигналізація охоплена все приміщення. Це підвали, перший поверх і другий поверх. Все це винесено ось сюди, все це воно розписано. І коли десь є якісь зони, будемо казати, тривожні зони, знаєте, ця сигналізація реагує навіть, якщо десь павучок щось зачепить, вона зразу спрацьовує. І тут світиться світло і зразу вказано, в якій зоні ведеться, є небезпека. Але відразу і поступає сигнал в пожежну частину, ми вже не дзвонимо до них. Першочергово ми перевіряли дії персоналу школи і адміністрації при виникненні оповіщення про пожежу. В цьому випадку все відбулося добре, всі діти евакуювалися з приміщення. Позапланові перевірки рятувальники проводять по всій Україні. Згідно із дорученням прем'єр-міністра Олексія Гончарука, розповів заступник начальника Тернопільського управління пожежно-рятувальної служби Володимир Солотвінський. Ці перевірки відбуваються відповідно до доручення уряду у зв'язку з тим, що відбулася пожежа в Одесі, як ви знаєте, де були трагічні наслідки цієї пожежі. Якщо на об'єкти будуть наявні недоліки по вимогах пожежної безпеки, керівники будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Перевірка у цій школі тривала близько 40 хвилин. Від початку року такі позапланові перевірки в Тернополі рятувальники провели на 19 об'єктах. За словами заступника начальника Тернопільського управління пожежно-рятувальної служби Володимира Солотвінського, такі перевірки в Тернополі до кінця березня 2020 року мають провести ще на 97 об'єктах. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.